Привіт! Вітаю на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати мітинги гачком. Матеріали, необхідні для виготовлення, ви знайдете в описі. Починаємо в'язати з ланцюжка повітряних петель. Кладемо гачок під ниточку перекручуємо і робочу частину протягуємо через петельку на гачку. Далі набираємо петлі, захоплюємо гачком робочу частинку ниточки і протягуємо через петлю на гачку. Всього нам потрібно набрати 26 петель. Якщо ви хочете довші мітинги, то набирайте більшу кількість петель. В мене вже готовий ланцюжок. Починаємо в'язати перший ряд. Для цього я роблю накид. Першу петельку від гачка пропускаю і в другу буду вводити гачок. Вводжу гачок, витягую робочу ниточку і тепер першу петельку на гачку протягую через дві інших. Ось так. Тоді знову роблю накид, вводжу гачок в наступну петельку, витягую робочу ниточку, першу петельку на гачку протягую через дві інші. Знову накид, вводжу гачок в петельку, витягую робочу ниточку, першу петельку протягую через дві інші. І так в'яжу до кінця цього ряду. Ось так виглядає вже пров'язаний ряд. В кінці роблю одну повітряну петлю підйому і повертаю в'язання. Тоді знову в наступному ряду починаємо в'язати в другу петельку, роблю накид, вводжу гачок в другу петельку, витягую робочу ниточку, першу петельку на гачку протягую через дві інші. Далі знову роблю накид, але вводжу гачок вже не в петельку, а лише за задню її стінку, за ту стінку, що далі від нас. Вводжу гачок, витягую робочу нитку, першу петельку на гачку протягую через дві інші. І далі у всі інші петельки ми в'яжемо лише за задню стінку. Повторюю, задня стінка – це та, що далі від вас. Захоплюємо тільки одну частинку петельки. Останню петельку в ряді ми так само, як і другу, пров'язуємо за обидві стінки. Після цього знову робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо, другу пров'язуємо за обидві стінки, вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, першу петельку протягуємо через дві інші. Всі наступні петельки, так як і в минулому ряді, ми в'яжемо лише за задню стінку. Останню петельку ми знову пров'язуємо за обидві стінки. Після цього робимо одну повітряну петлю підйому, знову повертаємо в'язання і починаємо в'язати в другу петельку за обидві стінки.
Далі всі петлі в ряді пров'язуємо лише за задню стінку. Таким чином нам потрібно пров'язати 30 рядів. Ці ряди ви пров'яжете самостійно, після цього як вони будуть готові, повертайтеся, я покажу, що робити далі. У мене вже готові всі ряди, ось так вони мають виглядати, але все ж я вам рекомендую приміряти на свою руку, можливо, вам потрібна більша або менша кількість рядів. Отож, тепер нам потрібно зв'язати мітинку і залишити отвір на пальчик. Для цього розміщуємо її ось таким чином, щоб петелька була ззаду ніби. Вводимо гачок в петельку на одній частинці мітинки. І захоплюємо гачком ту петельку, що в нас вже є, там, де ми завершили в'язати. І протягуємо одну петельку через іншу. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Далі вводимо гачок в петельку з одного боку і за задню стінку петельки з іншого боку. Витягуємо робочу нитку через них. І тоді першу петельку на гачку протягуємо через другу. Далі знову вводимо в одну петельку, за задню стінку іншої петельки, витягуємо робочу ниточку, першу петельку на гачку протягуємо через другу. Таким чином нам потрібно пров'язати 8 петельок. Наступні 6 петельок ми пров'яжемо тільки по одній частинці мітинки. На відео ви бачите, як це зробити. Ми просто вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку і першу петельку протягуємо через другу. Знову вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, першу петельку протягуємо через другу. І так 6 петельок. Далі ми вводимо гачок в 7 петельку, пропускаємо 6 петельок на іншій частині мітинки, теж вводимо гачок в 7, витягуємо робочу нитку і продовжуємо в'язати точно так само, як ми зв'язували перших 8 петельок на мітинці. Ось так виглядає вже зв'язана мітинка. Тепер обрізаю кінчик ниточки і протягую його через петельку на гачку. Ось так це повинно виглядати. Тепер ховаємо кінчики ниточок. Для цього нам знадобиться гачок меншого розміру. Я буду використовувати гачок номер 3. Для початку беремо один кінчик і просто протягуємо його декілька разів під рядами мітинки. Ось так, як показано на відео. Все дуже просто. Виводимо кінчик на виворотній бік, це важливо, саме на виворотній. І тепер, щоб зручно було, я ось так мітинку трішки вивертаю. І цей кінчик ниточки потрібно розділити на 2 частинки. Це зробити дуже легко. Розділяю, беру гачок, одну частинку ще раз протягую під рядами, ось так.
і зав'язую з цих двох частинок 2 вузлики. І тепер кінчики, що залишилися, обрізаю. Другий кінчик ниточки ховаю точно так само. Тепер вам потрібно зв'язати другу точно таку саму мітинку. Це ви зробите самостійно. Ось і все, мітинки готові. Дякую, що в'язали разом зі мною. Чекаю ваших вподобайок та підписок. До зустрічі в наступному відео.